Це програма «Ранок на Алтаві» і ми продовжуємо. Вже говорили не один раз сьогодні, що останній день зими, чекаємо весну. До кінця цього дня буде плюсова температура, це чудово. Тобто вже дійсно наступає комфортна температура, ну а там вже не за горами і літо. Так, тому варто вже готувати себе, своїх дітей до відпочинку. Особливо це стосується батьків, які хочуть, щоб дозвілля дітей пройшло максимально вдало, продуктивно, весело. Згадуються дитячі табори, так, які ми всі любили відвідувати в дитинстві. І зараз у сучасних дітей також є така можливість. Саме про це і поговоримо. До нашої студії завітала директорка Полтавського обласного дитячого оздоровчого центру «Маяк» Людмила Сердюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ваш настрій? Чудовий. Все чудово. Готові вже до весни? Звичайно. І до літа. І до літа. Особливо до літа, так? Підготовка... Ми його чекаємо. Підготовка триває, так? До, вже до так, відвідування дітей. Коли починається перший заїзд до табору, взагалі чому варто вже зараз про це говорити? Звичайно. Знаєте, кажуть, сани треба готувати влітку, а вози взимку. Ми почали готуватися до літа ще з січня місяця. Або зразу ж після закінчення табірних змін. Наш Полтавський обласний дитячий центр «Маяк» є інформаційним центром всіх таборів. Є така можливість, є сайт, ми створили його в минулому році. І на цьому сайті розмістили всі бажаючі заклади оздоровлення Полтавської області про себе, свої відомості. Да. І кожен батько, мати, дитина навіть може зайти на сайт, він дуже просто називається «маяк.полтава.ua» і вибрати, там написано, обрати заклад оздоровлення, нажати на ту кнопочку і всі табори вийдуть. І вибрати, подивитися, що цікавого, коли зміни починаються, вартість путівки, кількість вільних місць. Враховуючи те, що зараз діти надзвичайно активні і в соціальних мережах розбираються, то їм також буде просто це зробити. Я думаю, що кожна дитина зможе подивитися, а потім вже з батьками поговорити, що от хочу сюди, так? Ну так, в Конвенції прав дитини написано право дитини обирати місце відпочинку. І наша Полтавська область єдина в Україні, яка вже ось третій рік поспіль виконує забаганки дітей. А ось так. І це чудово. Подобається взагалі дітям? Ви ж спілкуєтесь, я думаю, з вихованцями, можливо, з дітьми, які минулого року відвідували так табори, які саме зробили вибір завдяки ось подібним виставкам. До речі, про виставку ми зараз поговоримо. Є позитивні результати, скажімо так? Звичайно, як по-іншому. У нас збільшилась кількість дітей, які відпочили, які оздоровилися набагато. І можливість обирати місце, можливість поїхати з другом. Раніше як було? Ось підприємство дає путівку дитині, батькам дитини, або там виграли управління сім'ї, молоді, спорту тендер, і якісь два-три табори на Полтавщині війшли туди, і там на морі один. І тільки туди може їхати дитина. Зараз є право обирати. Слава Богу. Якщо взагалі говорити про вартість путівки, яка в середньому ціна? Ну, бачите, зараз? Це залежить від умов, які в таборах склалися. Є дуже комфортні, є з басейном, є, ну, як вам сказати, люксовські прямо номер. Звичайно, там і витрат більше йде. А от ми будемо створювати в цьому році, так як наш «Маяк» попав під реконструкцію, там будуть комфортні колись умови, і два басейни будуть, і взагалі, ну, як подивишся на проєкт, так серце радіє. А щоб не зупинятися, бо є ті діти, які тільки «Маяк» люблять, то ми в цьому році відкриваємо табір справжніх романтиків. Там поряд з територією, яка реконструюється, поставимо намети двошарові, поставимо їх на піддони, будуть там спальні корпуси, ну, спальні спальники. Також
Поряд з нами є така конюшня «Еквілент», активна конюшня. Це будуть кінні прогулки, це будуть мотузкові тренінги. Методисти наші розробили дуже цікаву програму. Так, по-простому вона звучить – спостерігання за птахами. Ну, а так, щоб звучало, вони назвали «буквотчинг». Угу. Так звучить. І казалось би, коли запропонували, що ви нового придумали? А вони розказують, що є програма в гаджетах, коли можна навести на птичку. Тут же вийде, що це за птичка, навіть як вона співає. І дуже багато про цих птахів, які в нас на Полтавщині знаходяться. Ну от, є там у нас в Головачі лелеки чорні. Вони занесені в Червону книгу. Знайшовши таке гніздо, сфотографувавши тихенько, ми можемо на всю Україну оголосити, що там гніздо цієї пташки. І до самих жнив ніяких робіт там десь в радіусі 10 кілометрів не повинно робитися. Супер, ну так цікаво. От я уявляю просто, як дитина, приїжджаючи на відпочинок, вона захоплюється і у формі гри дізнається якісь нові факти і про флору, і про фауну, і про природу, і класно проводить час. Дуже цікава ідея. Взагалі ми бачимо, що от щодо табору, саме табір справжніх романтиків, буде три зміни, так? Так. А в таборі «Маяк»? Оце ж табір «Маяк», тепер він став табором романтики. А наметове? Оце ж наметове. А, тепер ось, все, зрозуміло. Бо всі корпуси у нас реконструюються. Ось, тепер вже зрозуміло, що поки що реконструкція відбувається табору. І для цього ось і створений табір справжніх романтиків. Три зміни буде. Ну, мені здається, це дійсно, ну, це дуже круто. В нашому дитинстві не було саме от наметового. Та чому? Наш якраз «Маяк» починався в 1953 році, він самий древній. З наметів? З наметів, з наметів. Значить, ми чогось не знали, так? Так, і років 15 він простояв в наметовому вигляді, поки будувалися ті корпуси, які вже розвалили, тепер будують нові. Ну, час іде і необхідно осучаснювати. Так, щодо змін. От перша зміна, так, вже з 10 червня заїзд відбудеться. Ми говорили перед ефіром про те, що можна якимось чином здешевити путівку, якщо завчасно забронювати, чи як? Ось дивіться, 5 березня, давайте перейдемо до виставки. Так. 5 березня в виставковій залі Полтавського міського будинку культури, так, буде проходити виставка. Вона в минулому році називалася «Подаруй дітям літо». На цій виставці зберуться, це така платформа для обміну досвідом, для того, щоб органи місцевої влади, це ж і ОТГ у нас, 84 зараз представників органів влади прийдуть на цю виставку. Ті, які відповідають за оздоровлення дітей. Вони побачать, вони почують. Кожен табір готував презентацію. Почали ми готуватися ще січня місяця до цього заходу. І тільки 4 не зареєструвалися з 27 таборів постійних. Також запрошені ті люди в школах, які відповідають за пришкільні табори, бо більша кількість дітей відпочиває зразу після закінчення навчального процесу, вони відпочивають в пришкільних таборах. Звичайно, це не так весело, як в позаміському, бо там ти з друзями знаходишся цілий день і цілу ніч. Угу. От, і в походи можна піти, і коло ватри посидіти. А при школах, звичайно, просто робочий день. Ну, є різниця, але всі рівно, батьки на роботі, діти зайняті, приглянуті, накормлені, і це теж дуже важлива справа. Теж така цікавинка, що в нашій області, в єдиній в Україні, є така програма здешевлення путівки. Вже батьки це зрозуміли, вона вже існує не один рік. Для того, щоб отримати пільгову путівку, треба вже зараз обрати заклад, в якому дитина буде відпочивати, звернутися в той заклад.
Можна через сайт, можна по телефону вияснити, де можна взяти повідомлення про те, що цей заклад надасть місце дитині. Звичайно, походити треба. Тоді звернутися в орган того самоврядування, де проживає ця людина. В місті Полтаві, місто Полтава, в місті Кременчузі, Кременчузі. Машівка, Машівка, Карлівка, Карлівка. А якщо це ОТГ, Заворсклянська ОТГ, Заворсклянська ОТГ. Угу, оті зрозуміло. Села, які входять тут, зрозуміло, так? Да? І сказати, що ось є повідомлення, ще є місце, що мені виділяється путівка. І ця путівка коштує, там написано, повна вартість путівки. І тоді на засіданні, на сесії розглядається це питання. А відмовити взагалі не мають права. Кожна дитина Полтавської області, ще раз повторю, кожна дитина, бо деякі кажуть, та от не інвалід, не сирота, не має грамоти, що він отримав ту грамоту за участь в якомусь обласному конкурсі, не положено. Кожна дитина має право на відпочинок. А кількість місць не обмежена? Тобто, чи можливо перші ті, які звернуться саме за… Ну, це вже ж… Це вже вирішуватиметься потім, так? Звичайно. Ну, необхідно поки спробувати? Поки що не було питань, що якесь прохання не задовольнили. Ось так. Тому правильно, що необхідно розпочинати все з весни. 5 березня, нагадуємо, можна прийти на виставку, обрати табір, так? Скільки, ще раз нагадайте, буде представлено таборів? Ну, повинно було 27, буде 24, угу. І пришкільні, це за бажанням, прийдуть школи свої табори представляти. Ось так, обирайте і так, робіть і кроки. І там вже будуть представники органів влади. Ну, взагалі, я вам хочу ще раз сказати, і воно може і звучить якось так банально, але дякувати Богу, що в нас така обласна рада і така обласна державна адміністрація, що вони ось який раз уже піклуються про дітей і виділяють великі кошти на те, щоб кожна дитина могла відпочити. Щодо, звісно, я думаю, що ті, хто кожного року приїздять до табору, так, вони вже знають про це, але віковий контингент от, з шкільного віку. Шкільного віку який верхня межа, скажімо так, до 14 років? 17 навіть, 17, так? Так. Я думаю, якраз наш туристичний піде для старших, ті, що вже неодноразово були. А починаючи вже з 6 років, так десь? Ну, взагалі з 7 написано, так. Да. Якось іще, знаєте, дітки 6-річні, вони… Ну, і батьки, я думаю, не всі батьки будуть відпускати свою дитину. Не готові. Та були у нас такі. Так? Були у нас і такі, коли і не хотіли їхати додому. А є такі мамині, татові, знаєте, коли вони, ну, ще не були ніде. І тут і братика, і сестрички нема, а там кошенятко дома залишилося. Тут, звичайно, такі… Не їдь. Але все ж таки, так, табори залишають лише найкращі спогади у дітей, це факт. Це ми перевірили на собі, тому всіх ще раз запрошуємо, віддавайте своїх дітей до таборів, щоб в них були яркі емоції цього літа. І на виставку приходьте. Так, і на виставку приходьте. 5 березня, починаючи з 10-11 години, будь ласка, міський будинок культури. Так, дякуємо вам за спілкування. Людмила Сердюк, директорка Полтавського обласного дитячого здоров'ячого центру «Маяк», сьогодні спілкувалася з нами і змотивувала всіх батьків для того, щоб діти гарно відпочили влітку.